Ай, попід лужок, попід долинку, гойдай, же та море плужок, а ось меренку, гойдай, же, а святий Петро за плугом ходить, гойдай, же, свята пречиста, їсточки носить, гойдай, же, ой, носить, носить, та й синків просить, гойдай. Же, ай, оріценьки, в широко нивки, гойдай, же, та й посіємо жито пшеницю, гойдай, же, як сяне вродить, жито пшениця, гойдай, же, то ся уродить, зелене вино, гойдай, же, зелене вино, всім людям дивно. Вінчую вас, люди добрі, сею колядою, щоби вися веселили, як пташки весною. Веселились, не смутились, і горя не знали, і рік річно аж до віку Христа прославляли. В 21 столітті ми всі веселімся, рожденному, безсмертному низько поклонімся. І про тих не забуваймо, що пішли зі світу, а нам, много Боже, благослови, всім многая літа, а над містом Вифлеємом ясна зірка сяє, а в стаєнці між бедляти Христос зарождає. Славімо Його!